4 613 709 гривень – це сума тендеру реконструкції скверу і створення мультиспортивних майданчиків в місті Мукачево по вулиці Валенберга. Наразі черговий тендер на реконструкцію парку під загрозою зриву. Виявляється, ніхто не подає пропозиції. Після березня була розробка проєкту, лише зараз проєкт прийшов з експертизи з Києва, він затверджений, оголошений конкурс. Тобто це все зайняло більше, ніж 7 місяців. Зараз оголошено тендера, як ви знаєте, вже більше, ніж на 4,6 мільйона гривень. Але в Мукачеві склалася така банальна ситуація, коли в самій Україні борються за ці кошти підрядники, у нас в Мукачеві підрядників не заявляються. І тому багато тендерів просто не відбувається за відсутністю двох і більше учасників. Якщо є внутрішня конкуренція між підрядниками за грошима, і вони не заявляються на тендера, значить є в тому якась причина. В Україні такого нема. Якщо тендер зірветься, відбудеться чергове затягування і можливий зрив реконструкції. Тому автори проекту звертаються до підприємців не допустити цього, хоч і розуміють всі складнощі справи. Хотілося, щоб цей парк вже був зроблений до початку осінньо-зимнього періоду, щоб ми з дітками прийшли, подякували всім по можливості, побачили, як граються, як це відкрито, як це здорово.